Жорстокого вбивцю ще не розшукали. Нагадаємо, вчора у Рівному стався жахливий злочин. Невідомий до смерті побив пенсіонерку. Тіло 73-річної жінки, яка мешкала у квартирі сама, знайшов її родич на балконі. Нещасна була побита, а по квартирі розкидані речі. Правоохоронці попередньо встановили, що жінка проживала у квартирі на вулиці Волинської дивізії 1. Її тіло виявили на балконі. Під час поверхневого огляду експерти зафіксували тілесні ушкодження голови. У квартирі усі речі були розкидані. А за цим фактом поліцейські розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Відповідно до медичного свідоцтва, смерть жінки настала внаслідок відкритої черепно-мозкової травми, яку спричинили численні удари тупим предметом по голові.